Тож, доброго дня. Сьогодні наша наступна кава. Мейнстрім будуть тестуватись. Це у нас Перу Гриндер 80% на 20% Робусти В'єтнам 18-го скрину. Давайте відкривати пачку, дивитись зерна, оцінювати аромат. Ця машина гарно працює, тільки зібрана. Кавомолку ще налагоджує. В принципі, зараз стоїть не мілкий помол. Я б сказав, що він достатній. Тобто менше робимо по бажанню, якщо це ваша кавомашина, і ви знаєте, що ви робите. От, я виставив такий, який буде достатньо невеликий, скажімо так. Так, дивимося. Перушки разом з робустою. Давайте дивитися. Зерна, в принципі, плюс-мінус однакові. Обсмаження, звичайно, трохи страждає. Але я думаю, це ехо того, що дешеву робусту ніхто не буде там дуже вже обережно обсмажувати. От, то спробуємо, що з цього вийшло. От, зерна достатньо великі. Так, тож вперед будемо тестувати смак. Першу чашечку, як завжди, ми будемо виливати. Тим більше, що вона у нас переходна. Кавомовка виглядає пустою, але 100% це не так. Залишки зерна є в нашій кавомовці. То давайте зробимо еспресо на максимальній закладці, щоб якомога більше кави ми дістали з нашої кавомовки, старої, звичайно. Звичайно, далі протестую цю каву як на великій своїй Юрі X8C, так і на рожку Rocket Апартаменту. І вже явно профіль смаку цього зерна буде розкритий. Ну, цікаво, звичайно, як автоматичні кавомашини справляються з цим зерном, бо всі ж, звичайно, будуть брати це зерно для себе, для дому. Навряд чи, якщо у вас дорогий рижок, ви будете брати цю каву, вона все ж таки більш в бюджетний сегмент, щоб за достатньо невеликі кошти радувати гарним смаком. Так, ну, та кава, що там була, виглядає приємно, воно і не дивно. Висока пінка теж, там наче купаж 50 на 50 був. Тож, вперед зробив, до речі, не одну, а дві порції. Еспресо, щоб у нас точно було в кавомолці те, що нам треба. То що ми маємо на виході? Дуже міцна кава. Просто на диво. То якби я сам не бачив, що це світло обсмаження, я б не сказав, що це кава такого коричневого кольору. На смак як така темного обсмаження, лавація, еспресо. То для тих, хто любить важку гірку каву, це якраз воно. От, це класичний смак, дуже, дуже такий настирний, скажімо так. Така кава була популярна, коли з'явилися Seiko, та, в принципі, і Seiko для цього створювалася. Тобто, допустим, на цих налаштуваннях, на цій нівоні, яка розкриває цей смак кави, ми маємо класичне гірке еспресо. Так, я трохи зменшив налаштування, зараз помолу, зараз спробую прибрати предзмачування, бо на цій машинці стоїть це налаштування, можливо, вона для цього зерна не дуже підходить. Так, от Intense стоїть, а ми зробимо Constant. Ще гарно, що на цій машинці є Live Programming. Натискаємо кнопочку, крутілку і тримаємо. І це в нас онлайн змінення налаштувань на той напій, який ми запустили. Круто придумано, круто. Так, і спробую трохи менший об'єм запустити. То маємо
мінімальне налаштування кокону, і, допустим, от як зараз 40 мл. А, 25 навіть на машинках пише, цікаво. Дивимося, маємо надвелику криму. Да, так пити легше. З'являється легка, майже неловима кислинка, але оця гіркота цієї кави, така потужність, скажімо так, еспресова така важкість, вона нікуди не зникла, вона тут є. То наразі цей купаж Перу на Робусту 80/20 являє собою гірку, міцну, насичену каву, справжню еспресо-суміш. На Нівоні, звичайно, яка розкриває його максимально. На інших кавомашинах, якщо Сейко засипати, от, все буде те ж саме, але, можливо, за рахунок того, що там менша закладка буде в тих машинках, вона буде трохи легша. Але різниці ніякої. Це от кава для тих, хто любить класичну гірку каву. Так, тут є. Що, спробуємо морішка? Ну, давайте. Так, тож, уперед. Будемо тестувати цю каву Перу Гріндер на ріжковій кавомашинці. Будемо ми попадати 20 разів. Може 21, по ситуації. 21,7. Давайте спробуємо. Так. Так, маємо все гарно налаштоване. Так, засипаємо ріжочка. Загалом я не дуже фанат купажів у ріжку. От. Але завжди треба пробувати, бо ріжок тільки нам один відповість на запитання, що ж можна витиснути з цієї кави. То наразі і спробуємо. Мова, звичайно, робити трохи більшим. О, він завеликий, взагалі завеликий, завеликий. Але дивіться, що робить ця кава. На 21 секунді 60 грамів, але піна. Космос. Так, тож тестуємо нашу Перу 80%. Ой, ви знаєте? А так цікавіше. Як на диво. Щось смачніше вийшло. Угу. З'являється кислинка, яку вже хочеться пити в каві. Ну, все ж таки, кава одна з кислинка одна з відтінків кави, то її хочеться відчувати. Тут вона є. Гіркота та сама, важкувата, теж тримається, але вона досить не дуже напряжна. То... Коротше кажучи, якщо варити на ріжку, треба варити на великому помолі. Я думаю, на автоматичній каварці теж, якщо вам ця кава буде така важкувата, просто робите більшим помолом і насолоджуйтесь. Так, профіль той самий, тобто класичний еспресо з акцентом гірчинку. От. Так, давайте тепер на Юрі ще спробуємо. Тож наша Перу засипана в каварку, зроблена одна перехідна чашка. Тиснемо еспресо, кава в цьому бункері і наразі готується. З того, що повинно бути, повинна бути більш легка кава. Тут керамічні жернова. От. Звичайно, ПЕП-система додає своєї яскравості до кави, але кераміка трохи скрашує весь аромат кави. Ну що, подивимося. Так, 55 мл. Повна чашечка. Тест. О, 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 о.
О, ось воно. Ой, кава отримала приємну кремовість. Гіркотка є, але, допустимо, те, що вона стала легшою. Тобто, нарешті це приємно пити. Ну, в принципі, на ріжку було то саме, але більш потужне. Ви навіть по кремі могли побачити тут. Легка приємна до пиття кава, є легка кислинка така, майже невловима, з'явилась, майже одразу зникає. А смак такий кремово приємний. То на кавоварках, в яких керамічні жернова, це так у нас та Siemens і Philips Eco, буде виходить приємно до пиття кава, трохи міцніша, ніж 100% арабіка. Тобто, вчора-позавчора я тестував купаж 50 на 50, він значно легший виходив би при цих самих налаштуваннях. Тут такий кавовий смак, такий кавова гіркота є, вона лишається значно довший час, тобто десь секунд 30 ви відчуваєте оцей кавовий присмак. То що ми маємо? Еспресо-суміш, гарно, яка підходить для багатьох кавоварочок будь-якого року випуску, з неідеальними налаштуваннями. От якраз для них, для ідеально налаштованих кавомашин, це ж все ж таки заважкувата кава. Витягувати з неї всі соки не вартує, це буде дуже жорстко. Так, тож дякую за увагу, до побачення.